регіону України є як що показати, так і що розказати. Команда програми «Про здоров'я» подолала майже 900 кілометрів. І ми приїхали на оздоровлення на Закарпаття. Вітаю! Заселяємося у санаторій «Боржава». Сонячне Закарпаття варте, аби подолати такий довгий шлях до нього. Санаторій Боржава оточений лісами та гірською річкою. Відтак здається, що навіть повітря тут має оздоровчий ефект. Сама ж здравниця спеціалізується на лікуванні серцево-судинних захворювань, хвороб опорно-рухового апарату та недугів шлунково-кишкового тракту. Раді вас вітати на санаторії Боржава. Через пандемію коронавірусу усіх новоприбулих ще до поселення в номер оглядає чергова медсестра. Мені вимірюють температуру і тиск. Так, 36,6. Зважують і заміряють зріст. Дані заносять до карти санаторного гостя. Так. Підійдете на поселення, дякую. Потім, якщо що, звертайтеся до нас. Дякую вам дуже, дякую. Так, до побачення. До побачення. Нарешті йду заселятися. Я проживатиму у номері на півлюкс. Найперше перевіряю вид із вікна. Вау! Ви уявляєте? Ви уявляєте, як я буду тут прокидатися? Номер великий, з комфортним двоспальним ліжком і диваном. Холодильник, телевізор, меблі. Тут є і шафа, де досить багато місця. І навіть фен також є. Ну і тут ще тумба для вашого взуття. Ванна кімната теж простора. Є необхідна косметика і рушники. Що ж, я вже готова розпочати оздоровлення, але спершу консультація з лікарем. Зараз я буду детально збирати анамнез у вас для того, щоб правильно підібрати найефективніше лікування. Розкажіть, будь ласка, на чому взагалі спеціалізується ваш санаторій? Наш санаторій є багатопрофільним. Ми виділили три такі основні напрямки нашого санаторію. Це є оздоровлення і укріплення імунітету, це є лікування опорно-рухового апарату і хвороби шлунково-кишкового тракту. Які є унікальні процедури у вас і саме для яких напрямків? Це більше профілактика чи все ж таки лікування? Це і профілактика, і лікування. Одні люди приїжджають просто оздоровитися, так, і провести профілактику, а кому вже необхідне лікування, ми акцентуємо увагу вже безпосередньо на лікуванні. В першу чергу, це є мінеральні води для внутрішнього прийому. По-друге, це є наші мінеральні води для зовнішнього застосування у вигляді ванн, душі, лікування, і шарко, і циркулярний, і підводний душ, масаж. Так? Це є і різні інгаляції з використанням мінеральних вод, тому що наші мінеральні води гідрокарбонатні, так? Сода. І при проблемах і хворобах бронхолегеневої системи, відповідно, це дуже ефективно і дуже допомагає. Я так думаю, що це може бути ефективно і для людей, які, можливо, перенесли коронавірус, тому що зараз так, звичайно, пандемія у всьому так, світі. Звичайно. Санація і очищення органів бронхолегеневої системи – це дуже важливо для людей, які перехворіли будь-якими глиневими захворюваннями, в тому числі коронавірус. Мінеральні води ми використовуємо також наші і для промивання кишківника у вигляді мікроклізм, мочок. Наш санаторій максимально широко використовує природні ресурси у вигляді мінеральних вод. Термальна вода для лікування опорно-рухового апарату – це взагалі неймовірно. Я чула про термальну воду тільки для омолодження, а лікування опорно-рухового апарату – І не тільки. Це і лікування опорно-рухового апарату, це і серцево-судинна система, і неврологічні різні захворювання. Спектр дуже широкий використання термальної води. Практично немає протипоказань саме наша термальна водичка і вікових обмежень. А наша медична база представлена різними електропроцедурами. Так само у нас є 4 види грязів, тому для кожного індивідуально ми підбираємо те, що найбільш буде ефективно саме для тої людини. Крім того, у нас є дуже великий вибір різних спа-процедур. Це як і для омолодження, так і для релаксу. Це і фітобочка з масажами, це і стоун-масажі. Неширокий вибір різних пілінгів, скрабів, масажів. Запитую у лікарки і про діагностику. Чи є вона в санаторії?
У нас на території в перші ж дні по приїзду ми можемо зробити деякі обстеження. Це є аналізи необхідні, які потрібно, це є УЗД-діагностика. Дуже часто люди приїжджають із своїми обстеженнями, але після лікування їм дуже цікаво і нам дуже цікаво подивитися результати нашого лікування. Тому ми повторно можемо назначаємо аналізи, повторно робимо УЗД і дивимося динаміку процесу. А чи можна приїздити сюди на оздоровлення із дітьми? Наш санаторій взагалі називають молодим санаторієм, тому що у нас дуже на території дуже багато молодих людей з дітками. Насправді ми не лікуємо дітей. У нас такого напрямку немає, але оздоровлюємо це так. І дійсно, в санаторії дуже багато дітей. Ранок розпочинається із зарядки. Присіли, один, два. Для дітей. І для дорослих. Міняємо положення ніг. Права ножка пряма, ліву згинаємо. Та самою зарядкою активний відпочинок не обмежується. Волейбол граємо, баскетбол, футбол на спортивному майданчику. Збираємо групу по 6 чоловік на футбол йдемо. І дорослі грають в більярд, в холі є настільний теніс, на вулиці теніс іде. Головне завдання тренерки – організувати активний відпочинок дітей у той час, коли їхні батьки на процедурах. Ці люди приходять з дітками, кожен хоче відпочити по-своєму. Мама хоче, щоб дитина для себе відпочила, вона для себе, щоб відпочила. Діток забираємо з собою, так само, щоб дітки не просто сиділи в номері і в телефоні, а погуляли хоча б на свіжому повітрі. Діток збираємо для ігор, стрибки у мішках, передавання естафети. І поки діти зайняті, дорослі теж не пасуть задніх. Робимо крок, іншою ножкою цю ручку згинаємо, знову крок з п'ятки на носочок, палка кут 45 градусів назад, ручка витягнута пряма. В цій ходьбі включається 90% всього організму. За рахунок цієї ходьби йдуть як реабілітаційне, тому що після інсульту, після інфаркту, після важких станів людині легше розробляти, тому що йде навантаження більше на руки, на спинку, на поперековий відділ, на плечові суглоби, на шию, тому що наші ножки практично розвантажуються. Йде вирівнювання осанки і нагрузка на руки і на плечовий відділ. Розробка всього організму, навіть можна скинути зайву вагу від 600 до 700 кілокалорій, в залежності, звичайно, від темпу. Показання – це є 3-4 рази в тиждень по 30-40 хвилин цієї ходьби. Після фізичних занять дуже хочеться втамувати спрагу, а особливо тут, де вода має цілющі властивості. Зараз ми з вами знаходимося біля бювету наших мінеральних вод. Їх у нас є на даний момент 4 різних види. П'ятий знаходиться в розробці науково-дослідного інституту курортології. Це наша майбутня водичка Теплиця. Так? Ну і остання колоночка – це є вино. Це також особливо всім дуже подобається відпочивальникам. Вони з радістю приймають винотерапію. Один раз в тиждень у нас проводиться винотерапія. Винотерапія? Я вже у передчутті, але про неї трохи згодом. Розкажіть, будь ласка, ось ці 4 води, про які ви говорите, чим вони відрізняються і які покази для того, щоб їх приймати? Чи може людина самостійно прийти, обрати якусь воду і її приймати? Тому що, бачу, тут і 18 градусів, і 40 на кожній написано, так, як зрозуміти? Так, звичайно. Дуже важливо дотримуватися всіх інструкцій і назначень, призначень лікаря. Тому що самостійно ви можете собі інколи і в дечому і нашкодити. Хоча наші води, вони всі мало мінералізовані, вони не агресивно впливають на організм, дуже легко сприймаються організмом і майже не викликають ніяких побічних ефектів. Але все ж таки, дуже важливо, щоб ви правильно приймали ту саме водичку, яка саме вам необхідна, у відповідному температурному режимі і у відповідній кількості. Тут кожен може знайти собі воду і до смаку, і до діагнозу. Наша мінеральна водичка Олеївська – це є гідрокарбонатно-натрієво-кремнієва водичка. Вона відноситься до слабокислих вод і приміняється для людей при шлункових кишкових захворюваннях з пониженою кислотністю, при хронічних холециститах безкам'яних,
при хворобах нирок. Наша мінеральна водичка Олеївська містить кремній. Це є основне, чим відрізняється від інших наших вод. А кремній – це взагалі є мінерал молодості. Він запобігає старінню організму, омолодженню шкіри, омолодженню наших суглобів і хрящів, тому що воно дуже добре впливає на регенеративні процеси у суглобах. Мінеральні водички Кушницька 12 і 876 – це є лужні води. Гідрокарбонатно-натрієво лужна вода. Призначають їх для людей із підвищеною кислотністю. Це є гастрит з підвищеною кислотністю. Це є хвороби печінки, хвороби жовчно-вивідних шляхів і так само хвороби нирок. Відрізняються вони по лужності, pH трошечки відрізняється одна від одної. Кушницька 876, вона містить плюс в собі іще і магній, і це дуже корисно при хворобах нервової системи. Також для жінок, у кого є підвищений тиск, у кого є проблеми з варикозами. Води магній дуже корисний мікроелемент. Тобто можна сказати, що ця Кушницька 876 – це така жіноча вода? Можна сказати і так. Далі мінеральна водичка Боржавська, вона також відноситься до лужних вод, але вона найбільш нейтральна по pH. Вона містить золоту пропорцію мікро- і макроелементів, які необхідні для нормальної життєдіяльності і процесів обміну в організмі. Призначається так само при хворобах, таких як хронічні гастрити, хронічні холецистити, панкреатити хронічні. Вона регулює вуглеводний обмін, тому дуже корисна для людей з цукровим діабетом, із подагрою, із ожирінням. Що ж, в теорії звучить переконливо. Час спробувати. Це десь півстаканчика, так? Так, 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 все. Така тепленька. А в ній є якийсь запах такий? Ну, це запах содовий. Содовий, так? Содовий запах. Гідрокарбонатами вона в більшості, в основному випадку, представлена. Але містить і кальцій, і магній, і бор, що дуже важливо у засвоєнні всіх мінералів. Ну, такий цікавий в неї смак. Це не просто водичка. Ні, звичайно, що не просто. Це лужна водичка. Як я вже вам сказала, що це є маломінералізована вода, тобто гази у наших водах не присутні. І ми їх штучно не підгазовуємо, тому що для лікування нам не гази потрібні, а ті мікроелементи, які в ній знаходяться. Від пиття до харчування. Хочете мати міцне здоров'я? Потрібно правильно харчуватися. І це ні для кого не секрет. А коли ви проходите лікування або профілактику у санаторії, це вдвічі важливіше. І я іду на кухню задля того, щоб подивитися, чим же тут пригощають своїх відвідувачів. Добрий день! Доброго дня, пані Ірина! Робота на кухні кипить. Зараз ми готуємося до підвечерка і вечері. Що готуєте смачненького? Смачне в нас все, всі страви. Зараз готуємо якраз наші повара м'ясну запіканку і булочки наш кондитер готує на вечерю. Розкажіть, будь ласка, хто складає у вас меню і як його правильно розробляють? Це якісь дієтологи чи хто? Дивіться, меню у нас вже розроблене. Наша їдальня працює по дієтах. У нас використовується 5, 9, 10 і 15 дієти. Лікарі самі призначають нашим гостям дієти, а ми вже тут підбираємо для них таке харчування, щоб воно відповідало до їхніх дієт. Але самою лише дієтою різноманіття страв не обмежується. Кожен гість може обрати страви на свій смак у межах призначеного типу харчування. Люди приходять, дивляться меню і самі вибирають, що вони будуть, але у кожного є своя дієта. Так, ми дозволяємо гостям обирати самим страви. Кожного дня страви в нас різні, меню розроблене на тиждень, але кожному індивідуально ми пояснюємо і наполегливо рекомендуємо дотримуватися своїх дієт. В нас в харчуванні ми по стравах намагаємося дотримуватися домашніх рецептур, щоб страви були максимально смачними, але обов'язково при дотриманні всіх дієт. Ми обмежуємо використання солі та перцю і повністю відмовляємося від будь-яких спецій. Саме по кухні ми стараємося не готувати такі якісь закарпатські страви, тому що вони не відповідають дієтам, так скажемо, але готуємо
закарпатський супчик з галушками, наприклад, суп-гуляш, він також рахується закарпатськими. Банош, мамалига з молоком, також у нас є в меню, але просто з деякими обмеженнями. Всі страви перед подачею в зал обов'язково проходять парову обробку, тому в загальному наше меню в поєднанні з мінеральною водичкою нашою і іншими процедурами дають дуже хороший ефект. Воду і їжу я вже спробувала, огляну тепер місцевість. Територія санаторію заслуговує особливої уваги. Неймовірна природа, гори і свіже повітря. Але це не все, що тут є. Ви знаєте, що таке іпотерапія? Вони не лікарі, але завдяки їм вилікувалося безліч людей. А ще почали говорити діти, яким ставили невтішні діагнози. Власна конюшня. Погодьтеся, не так багато санаторіїв в Україні можуть похвалитися таким багатством. Тут на конях і навчають гостей верховій їзді, і лікують. Спинку держи ровно. Це для твоєго позвоночника якраз. Іпотерапія – всесвітньо визнаний унікальний метод реабілітації та лікування від цілого букету хвороб. Проблеми опорно-рухового апарату, простатит, гінекологічні недуги, розсіяний склероз та поліомієліт. Усього цього можна позбутися наполегливими заняттями верхи. Спинку вирівнюємо. От, молодець, спинку вирівнюємо. От, молодець, так. Найчастіше сюди привозять дітей, які страждають на аутизм, дитячий церебральний параліч, мають затримку розвитку та генетичні захворювання. Для них коні – найкращі лікарі. Під час терапії у таких дітей тренуються базові рефлекси, покращується координація рухів та робота нервової системи. Іпотерапія чим відрізняється від того, що просто от людина прийшла і захотіла покататися на коні? Ну, во-первых, іпотерапія відрізняється з тим, що ми його робимо без сідла. Тому що без сідла 100 разів ефективніше. Не чує движення лошаді, а лошадь його теж наоборот теж чує. І це допомагає і суставам, і позвоночник. І є, які діти не рухаються практично. Ну, там не могу из коляски, тогда мы сажаем, тоже двое занимаемся. Ну, она помогает нервную систему успокаивать, конечно, тем детям, которые ДЦПшники в коляске проводят время. Это очень хорошо, полезно. А з якого віку взагалі от можна займатися і з якого віку можна привозити дітей на іпотерапію? Ну, дивіться, хоча б з 3 лет можна, да. Займатися. А розкажіть, будь ласка, скільки потрібно пройти сеансів задля того, щоб були якісь зрушення, задля того, щоб людина вже відчула якийсь ефект? Хоча б, якщо заїжджати на місяць, треба заїжджати. Проблема, так, да, з ходьбою, там, позвоночником, спиною, руками і, звісно, ноги, звісно, коли не двигаються. Ми допомагаємо. Температура тіла коня вища від людської – на 1,5-2 градуси. Відповідно, це теж позитивно впливає на вершника. М'язи розігріваються і у них покращується кровообіг. Ну і, звичайно, не останню роль відіграє психологічна розрядка. З цим завданням коня справляються ідеально. Раз, два, три. Ось так. О, молодець, у нас садник. Усі заняття лише під наглядом тренера. Він знає особливості кожного коня, тож підбирає пару індивідуально під клієнта. Мені дістався ось цей красунчик Вітязь. Треба часто приходити, щоб це усвоювати. А часто це як? Кожний день. Кожного дня, так? Кожний день, так. Да. Якщо 2 тижні відпочиває, кожний день ходити, хто хоче займатися. Коні – це любов. Вони ніби випромінюють неймовірну енергетику та спокій. Мені здається, я підзарядилася на рік уперед. І на такому емоційному підйомі повертаюся до санаторію. Адже процедури самі себе не пройдуть. Дуже солодка. Не знаю, що вам нагадує киснева пінка, а мені – дитинство.
Такий камбек у дитинство не лише смачний, а й дуже корисний. Вживання кисневого коктейлю ліквідує нестачу активованого кисню в крові та тканинах організму і допомагає в боротьбі з хронічними захворюваннями. А от із недугами опорно-рухового апарату слід боротися передусім фізичними вправами. Прийшла до вас на кінезіотерапію, щоб ви розповіли, що це таке? Що таке кінезотерапія, слід не так розповідати, як показувати, але спершу – вимірювання тиску і м'язове тестування. Прийміть таке положення. Будь ласка, відведіть ручку в сторону. Зараз я попрошу вас піднімати її, я вам буду давати супротивлення. Добре? У мене руки слабі. Прошу. Добре. Цю ручку, будь ласка. Так же само. Дискомфорт відчуваєте? Ні. І так з усіма групами м'язів. Таке тестування – свого роду діагностика. Від її результатів залежить програма подальших занять. Що це дає зрозуміти вам? Це називається м'язеве тестування, для того, щоб ми розуміли, яка у вас є амплітуда і на чому нам потрібно концентрувати свою увагу на декомпресійному тренажері. І для цього ми проводимо амплітудне соотношення, як ви себе поводите. В даному випадку ви рекомендовані до проведення кінезіології. Я так розумію, що будь-який пацієнт, який відпочиває тут у вас в санаторії, приходить і ви проводите ось саме такий огляд. Так, да, да. Зараз вже ми після цього ви починаєте вже безпосередньо кінезіотерапію. Да, ми назначаємо курс определенні вправ 12-15, який ціленаправлений на ту чи іншу проблему, і повністю проводимо реабілітацію. У мене немає скарг, тож моє тренування просто задля покращення м'язового тонусу і мало чим відрізняється від занять у спортзалі. І зараз ми виконуємо повністю, отак, раз. В даній вправі у нас працює повністю трапеція, дельти і ромбовидні. А от наступний пацієнт вже третій рік займається з реабілітологом кінезотерапією, саме з лікувальною метою. І каже, вона ефективніша за ліки. Всі мої походи по медицині класичні, мені прогнозували заміну, імплант, заміну сустава колінного. Віктор сказав тільки одну фразу. Успієш, треба боротися. 3 роки дозованих нагрузок дали свій результат. Я забув про своє коліно. Як забув? Я пам'ятаю, що воно в мене є. Но про імплант я і близько не думаю. Чоловік зізнається, лікування фізичними вправами давалося йому нелегко, але результат перевершив очікування. Просто було бажання поставити себе на ноги без медицини, поставити себе на ноги без хондропротекторів, без гіалуронової кислоти і так далі. Тобто заставити працювати мишці, заставити працювати сухожилля, які би саме все поставили на місці. Якщо раніше по сходах було важко спускатися, зараз це не проблема. Кінезотерапія показана абсолютно всім. Якщо не для лікування, то для профілактики. І починати слід з дитячого віку. Чим раніше ми оприділимо ту чи іншу проблему, тим скоріше і динамічніше буде у нас результат. Тому що якщо ми, пример, візьмемо дитину, да, от ми оприділили, що в неї там сколіоз, да, ми попрацювали повністю по кінезіології, розробили, включили і даємо определені рекомендації. І ми наблюдаємо, що за півроку ступінь сколіоза уменшується. Якщо ми беремо, до прикладу, людину, якій там 35-40 років, вона вже сформована людина, в цьому випадку буде більш розгорнута реабілітація і встановлення, тому що організм він вже сформований, а в дитячому ми ростемо, і дитина показує більшу динамічність, тому що мисці вони формуються. Період до 25 років дуже було б добре, якщо б приводили батьки дитину, тоді ми починаємо працювати, і тоді батьки побачать зразу динаміку. Ну, у нашому санаторії, перш за все, зібрані для опорно-рухового апарату дуже багато процедур. Водолікування, фізіотерапія, робота з масажистами, термальні наші басейни. І от коли ми отримуємо повністю цей комплекс, після закінчення того ми гарантуємо, що ми правильно оприділили проблему, людина в комплексі проходить це все, і ми бачимо, що динаміку більше дала фізіотерапія. Значить, ми беремо назначення по тому, що якась із фізпроцедур, ми її рекомендуємо. Обратно вже, коли ми працюємо на декомпресійних тренажерах, ми завжди привчаємо людину робити ранкову зарядку, заминку, і так же само ми определенно об'ясняємо, в чому ваша проблема.
Якщо, допустимо, це людині дуже допомагає термальна вода, значить ми рекомендуємо вам проходити хоча б 2-3 рази термальну воду. Ми стараємося повністю зібрати такий комплекс справ, і тим же самим ми даємо 100% гарантію, буде покращене самопочуття. А це профілактор Євмінова – незамінний помічник для повного пропрацювання всіх ділянок хребта. Тас не відриваєте, видох піднімаєте, вдох опускаєте, носочки весь час на себе. Заняття на профілакторі проводить вже інший тренер у кабінеті ЛФК. Показання до доски – це є грижі, протрузії, остеохондроз, сколіоз. І ці всі, якщо є викривлення, зміщення, виправляються за рахунок того, чи це є суха витяжка, тобто за рахунок власної маси тіла, де навантажені руки тримаються, власна маса тіла витягується, і ці поперекові хребці, ці всі хребці, які зміщуються, вони вставляються на місце. Та це ще не всі види доступних у санаторії фізичних навантажень. Заняття з аквагімнастики в басейні проходять кілька разів на день. Є групи з аквастепу та аквафітнесу. Вся реабілітація у нас проводиться у басейні, в якому є мінеральна водичка. Зокрема, це є аквагімнастика, аквамеханотерапія, терапевтичне плавання, що воно краще впливає на організм людини і більш ефективне йде лікування. Після такої фізичної активності, думаю, я заслужила на релаксуючу процедуру. Спробую те, чого ще ніколи не робила. Збоку стоїть парогенератор, туди ми засипаємо збір трав, заливаємо водичкою і вже насичений вітамінами і ароматами пар поступає в бочку і таким чином її нагріває. Бочка є дуже корисна, там ходить багато-багато трав, збір трав наших закарпатських. Це є такі трави, як меліса, м'ята, розмарин, лаванда, м'ята перцева. Ці трави дуже гарно впливають на нервову систему, покращують сон, нормалізують тиск. Також туди входить гліт і ехінацея. Ці травички корисні для профілактики верхніх дихальних шляхів. І також входить туди звіробій, спориш і кропива. Ці трави є корисні для опорно-рухового апарату. Пар, осідаючи на ваше тіло, під температурою відкриваються пори, виходять шлаки, токсини з організму і в той же час виходить лишня зайва рідина з організму. Це є хороший лімфодренаж і взагалі покращується вся циркуляція лімфи в вашому організмі. Фітобочка – це не лише приємно та дуже ароматно, а й надзвичайно корисно. Бочка зроблена із кедрового дерева, що позитивно впливає на організм. Адже ефірні олії цієї рослини вбивають віруси в організмі. Ну що ж, час зануритися. На ручки є підлокотники, можете поставити. Посуваєтеся далі. Далі. Ще далі. Закриваємо. Трошки взаді підсунутися так. В бочці до 49 градусів тепла. По собі скажу, що це дуже комфортна температура. Взагалі процедура на кшталт сауни, але в рази приємніша. Відчуття абсолютно приємні. Тепленько, тепло, зручно. І мені подобається, дійсно, ви правду сказали, що така собі ароматерапія. Тому що вдихаєш і відчуваєш, от, як легені буквально заповнюються цією травою. Одразу після фітобочки мені роблять найсолодшу процедуру серед усього спа-асортименту Боржави – медове обгортання. Лягаємо головою до бочки. Зараз ми будемо робити медове обгортування. Це є наш закарпатський мед, це є наш колорит. Я його вже підігріла на водяній бані і будемо його зараз наносити. В мед ми додаємо ще буквально 5-7 мл олійки з виноградних кісточок. Олійка дає змогу набагато кращому проникненню меду в організм. І шкіра стає така ніжно-бархатиста, ніжно-жирна. Мед дає дуже гарний імунітет шкірі, заживляє ранки, має хороший розсмоктувальний ефект організму і також, що є самим головним, являється антицелюлітним.
Тепер ми будемо пленочкою обкутувати, і під пленкою пори відкриваються, мед має змогу набагато глибше проникнути під шкіру і дати все корисне вашому організму. Моє тіло повністю розслаблене. Ідеальним довершенням такого приємного релаксу може стати лише чашечка ароматного карпатського чаю. Дякую. Чай вітамінний на травах за гартування. Закарпаття славиться не лише природою та цілющою водою. Це край, куди обожнюють приїжджати гастрономічні туристи, аби спробувати автентичну кухню, яку готують лише тут. Богач – національна страва закарпатців із угорським присмаком. Кожного тижня два рази ми готуємо цікаві страви різних національностей. Тобто, сьогодні ми готуємо венгерську страву «Богач», яка є дуже смачна, дуже красива і дуже насичена своїми інгредієнтами. Мінімально 18 інгредієнтів ми додаємо в казан. Готуємо для того, щоб люди мали можливість, які приїжджають в Боржаву, не лише посмакувати, продегустувати, але прийняти в цьому повну участь. Від початку, від нарізання картоплі, все разом робимо колективно. І вже потім готуємо страву. Ця страва готується не менше 2 годин. Сказати, що це смачно, нічого не сказати. І я б від додаткової порції не відмовилася. Але на неї просто немає часу. Різноманіття процедур у Боржаві вражає. І аби спробувати все, не можна гаяти ані хвилини. До того ж, на мене вже чекають ванни. Лікувально-мінеральні ванни надзвичайно ефективні як метод лікування багатьох хвороб. Призначається така ванна, яка збагачена залізом, йодом, понад 10 мікро- і макрокомпонентів, які оздоровлюють, збагачують організм. Вона призначається для, у першу чергу, для людей з захворюванням опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, як знеболювальний засіб. При захворюваннях щитовидної залози можемо чередувати ванну термальну з сірководним або дерматологічною ванною. Дуже добре показує себе при захворюваннях шкірних. Це псоріаз, вітіліго, всякі дерматити. А термальна вода, вона більш агресивна, вона збуджує, вона відлущує. На слідуючий день, коли ми робимо сірководневу ванну або дерматологічну, вона заспокоює шкіру, вона ці всі бляшки звужує. Працівники санаторію Боржава переконують, що аналогів їхній термальній ванні немає ні на Закарпатті, ні навіть в Україні. У нас не лише термальна ванна, термальна вода. У нас дуже багато, дуже великий вибір концентратів, дуже багато великий вибір лікувально-мінеральних ванн на основі мінеральної нашої боржавської води. Їх дуже багато. Наприклад, ванна дерматологічна. Дерматологічна ванна, вона зазвичай застосовується при шкірних захворюваннях. Це вітіліго, псоріази, дерматити. Ми їх чередуємо з термальною водою, з сірководним. Дерматологічна ванна, вона на соєвій олії, вона згладжує, вона заспокоює. Наприклад, ванночка хвойна, чи лаванда, чи меліса – це всі ванни з ряду заспокійливих. Лежиш, наприклад, у хвойній ванні, одразу дихаєш цими ефірними оліями хвойних дерев, тренуєш свої легені, імунітет зміцнюється і заспокоюється організм. Ванна пінементолова, вона майже лише показана для дихальної системи. Дуже часто використовуємо для діток. Дуже добре. Діти, якщо у нас прийняли 10-12 ванн, не хворіють цілий рік. Дорослий теж обов'язково, ну хоча б 7 ванн на курс. Дуже добре для легень. Дуже добре для зміцнення імунітету, дуже добре для попередження всяких ОРВІ. А тепер приготуємо ванну з водорослів з мінеральною піною. Тут, у Боржаві, близько 60 ванн. Тож кожен може обрати на свій смак.
Я зараз відправляюся на водорослеву піну і вас запрошую. Доброго дня. Що за ванна і яка її користь? Всі наші ванни на основі мінеральної боржавської води, що підсилює ефект кожного концентрату. Цей концентрат – це мінеральна піна, концентрат основний – це водорості. Насичений концентрат йодом, бромом, залізом, магнієм. Все, що несе нам море, що несуть нам водорості, дуже корисно використовуємо для захворювання щитовидної залози. Судинно-серцева система, нервова система, як седативний засіб. Тобто заспокоює. Заспокоює, як від безсоння. Як косметологічний засіб. Дуже багато корисних мікро- та макроелементів. А скажіть, скільки потрібно таких ванн прийняти для того, щоб от відчути ось цей весь ефект, про який ви розповідаєте? Ну, хоча б 5-7 ванн через день, температура 36 градусів, комфортна, щоб була. Ванна має настільки різкий запах водорослей та активних олій, що мені аж перехоплює подих. Але цю незручність компенсовує м'яка піна та гейзерний ефект самої ванни. А мені, як мешканці мегаполіса, просто рекомендували цю спа-процедуру і сказали, що вона неймовірна, бо після неї будеш спати як дитина, а крім цього, жодні стреси мені будуть не страшні. Доброго дня! Доброго дня! Дивіться, ви завітали на процедурку Stone Massage. Це є дуже хороша стимулююча процедура, яка покращує сон, нормалізує тиск і є незамінимою профілактикою для опорно-рухового апарату, тому що камінчики гарно легко нагріваються і віддають своє тепло вашому організму. Спочатку ми будемо змазувати тіло маслом для масажу. Це для того, щоб камінчики легше скользили, вам буде приємніше і набагато буде краще. Під час масажу ми будемо робити постукування. При постукуванні з вібрацією тепло ще проходить більш глибше в організм. Камінчики нагрівають тіло до 1,5-2 см глибину. Також будемо лишати їх на певних ділянках тіла. Це будуть лодоні, сідалічний нерв, по подзвоночнику, щоб більше прогріти сустави ваші і укращити опорно-руховий апарат. О, так приємно. Масаж робиться 25 хвилиночок на спинку і потім 10 хвилиночок ви лежите на камінчиках. У санаторії Боржава активно використовують фізіотерапію і для лікування, і для профілактики. Ультразвук, ультрафонофорез, лазеромагніт, УВЧ-терапія. І це ще не все. Тут більше 10 фізіопроцедур. Тому давайте про все по порядку. В санаторії є ряд лікувальних процедур фізіотерапевтичних. Будь ласка, проходьте. Тут у нас є ультразвук, ультрафонофорез при остеохондрозах, при ураженні різних суглобів, м'яких тканів. Дуже широко використовується при захворюваннях периферичної нервової системи, при ураженні суглобів. Тут у нас апарат УВЧ-терапії. Це УВЧ ультрависокими частотами при лікуванні дихальних шляхів. Бронхів, легень, при захворюванні горла. Кварц, ультрафіолет. І лікуємо як горло, ніс, так і вуха. При захворюванні отитах лікування комплексне від 3-5 процедур захворювання дихальної системи, бронхів, легень. Вібромасаж стоп дуже широко використовуємо. Іде покращення кровотоку. Якщо порушена імунна система, ендокринна система, дуже гарна процедурка, яку люблять всі відпочиваючі. Це процедурка магнітотерапія, лікування шийного остеохондрозу. Для лікування остеохондрозу хребта відновлюється кровоток, стабілізується тиск. Стабілізує сон, добре діє, заспокійливо на нервну систему.
Спектр дії магнітотерапії просто вражає. Вона може лікувати все тіло – від кінчиків пальців до мочок вух – в буквальному сенсі слова. Це просто неймовірно. За допомогою струма і таких електродів – катода і анода – робиться такий масаж м'яких тканів при ураженні суглобів, при захворюваннях периферичної нервової системи. Мерщій кличте до екранів любителів вина. Терапія, якою славиться санаторій Боржава, вам точно сподобається. Я знаю спа-процедуру, коли купаються у вині задля омолодження і зняття стресу. Але тут, у Боржаві, інша винотерапія. Вино можна просто пити. Ваше здоров'я. Смачно. А зараз ми дізнаємося, яка ж від цього користь. Надія Іванівна, розкажіть мені, будь ласка, от вперше, чесно вам скажу, зустрічаю винотерапію тоді, коли в санаторії приймають, тобто п'ють вино. Задля того, щоб розслабитися? Ні. Винотерапія – це така незвичайна процедура, вона є оздоровлююча процедура. Тому що вино, воно вироблено з чистого соку, яке під цим карпатським сонцем достигало. Тобто це місцеве вино? Це місцеве вино. Вина із місцевих погрібів. Ми часто міняємо вина. І з місцевого винограду? Так, із місцевого винограду ми часто міняємо сорти вин. Бачите, тут ні краплинки хімії нема. Вино наше покращує кровообіг у першу чергу. Починає в нас активно рухатися кров. Для того, щоб активно кровобіг покращився, ми співаємо пісень. І співаємо пісень для того, щоб одночасно брати дихання, так оздоровлювати свої легені, оздоровлювати свої тому що свої тут бронхи. Дуже чисте повітря. Ну так, на такому чистому повітрі, вон, дивіться, гори кругом. Це є процедура, яка лікує і тіло, але й душу. Друга лікувальна властивість вина, червоне вино, містить у собі велику кількість антиоксидантів. Тобто я поїду молодою? І молодою, і оздоровитися. Від усіх надлишків, які виробляють наші організми. Які дози? Бачите, у нас на стаканчику є Марусін поясок. Там є три такі рисочки. Це Марусін поясок, і це є 100 грамів вина. Угу. А 100 грамів вина ми маємо випити за весь вечір. Тобто більше вина пити на винотерапії не приходиться. Причому ми маємо спожити методично правильно це вино. Що це означає? Значить, ми його набираємо в стаканчик, 100 грамів, помарусін поясок, сідаємо і робимо маленькі ковточки. Ми співаємо у процесі пісень, яких ми виконуємо, робимо глоточки, зупиняємо музику і кажемо, давайте зробимо гароматного вина гарний ковточок. І так воно в нашому організмі починає засвоюватися дуже активно. Отже, сьогодні увечері у нас спеціальна методика, команда про здоров'я сідає за столик і ось 100 грам вина, співаємо, відпочиваємо і насолоджуємося прекрасним повітрям і вином. Так. І вам рекомендуємо, якщо приїдете у Боржаву. Санаторію Боржава 11 років. За мірками таких закладів це небагато. Однак навіть за такий термін заклад вже встиг полюбитися сотням відпочивальників, як в Україні, так і за кордоном. А керівництво Боржави планує подальшу розбудову та вдосконалення здравниці. У нас дуже багато планів розвитку по реабілітації. А реабілітація яка саме? Дивіться, у нас є основа – це наші мінеральні термальні води. Це наша водичка, вона є унікальною і приносить користь для людей за багато років наших, да, у праці вже дуже багато людей зрозуміли, що лікуючись термальною водичкою, мінеральною, можна досягти дуже великих успіхів. Значить, це і бальнеологія, це басейни наші, це вживання. Дуже багато у нас подано матеріалів до Інституту курортології для розробки міксів вод. Дуже цікаво, наприклад, нам і відпочиваючим нашим буде дізнатися, якщо б, наприклад, змішати наші мінеральні водички. Боржавську з Кушницькою, який би це ефект був. Але це багаторічна праця, це наукові дослідження. І я так розумію, ви вже знаєте, який буде ефект? Значить, ефект буде однозначно хороший і цілющий, тому що наші води вже показали свою результативність протягом багатьох років, але ще треба багато досліджувати. І повернемося все ж таки до реабілітації. Яка саме реабілітація буде? Кого ви запрошуєте?
Дивіться, у нас основа – це опорно-руховий апарат. Дуже багато зусиль буде покладено для того, щоб лікувати людей з травмами. Після аварії, після інсультні стани, ДЦП, наші і терапія, наші клініки в поєднанні з бальнеологічною базою дають прекрасний результат. Робота масажистів, робота загалом комплексного персоналу дає дуже хороші можливості. Видів мінеральних вод, винотерапія, верхова їзда, але і це не головне. Найголовніше – атмосфера цього місця, екологія та природа. Санаторій «Боржава» приймає відпочивальників в будь-яку пору року. А найголовніше – чудово підійде для родин з дітьми, оскільки тут багато розваг. Команда «Про здоров'я» вирушає далі, а ви визначайтеся.